Яке журналісти західних країн окреслили фабрикою смерті, а київські журналісти назвали Освінцимом під Києвом. Саме на цьому місці відбувався геноцид тварин в Києві. Тримали їх декілька днів без води і їжі, щоб вони обезводнювалися. Тоді тварини вже не могли чинити опір. Їх притягували сюди, металевими щипцями пробивали. Тут їх били палицею по голові металевою. Кров стікала, бачите, ось це приміщення, ось цю яму. Далі їх ще живим підвішували за гаки, тут нам такі металеві сітки, і живцем здирали шкіру. Ви подивіться на те, що тут залишилося. Скільки тут трагедії, скільки тут жорстокості. Я отримала листа від професора Мішнаєвського з України, який писав мені про те, що відбувається в Пірогово, в шкіродерні, де впродовж 60 років з тварин живцем здирали шкіру. Шкіри продавалися в тодішню Чехословакію, в Італію. Це був фантастичний бізнес. Тварин відловлювали, невідомо в яких кількостях, і займалися там такою садистською діяльністю. Знову ж таки бомбардували листами адміністрацію міста, знову отримали відповідь, що такого немає. Мені здається, що я весь час з нею знайомий. Да? А взагалі познайомились ми з нею в кінці 96-го року, коли вона, так сказати, вірвалася в кабінет і розказувала це відношення до тварин в місті. Я якось, чесно кажучи, на цій темі не замислювався тоді. А саме велике враження – це був фільм, який вони зняли у нас про те, як знищують тварин в місті. І це було дуже таке вражаюча річ. В 1994 году мы познакомились с пани Тамарой. В тот период времени, когда мы только открыли свою клинику, фауна-сервис, мы уже начали заниматься вот с пани Тамарой благотворительной деятельностью, помогали животным. Все тяжелые, самые серьезные случаи, которые встречались в СОСе, ну, привозили этих животных к нам. Ну, соответственно, мы выполняли все возможные с нашей стороны манипуляции, операции и так далее, и тому подобное, лечебные какие-то мероприятия.
на собачуночку. 27 березня 97-го року цю територію, яка мала тільки паркан, нічого іншого, було передано нашій організації Товариства захисту тварин СОС в безкоштовну оренду на 49 років. І без жодної допомоги з боку держави і з боку міста ми побудували перший в Україні притулок і почали проводити стерилізацію тварин і показали українцям і місту, як треба гуманно вирішувати проблему безпритульних тварин. These are some of Ukraine's forgotten refugees. They are the animals left behind as civilians have fled the fighting in the country's east. At this shelter, in the town of Pirohiv, just outside Kiev, a few employees are doing all they can to provide food, shelter, and care to stray animals from the conflict zone and any others who need help. Десь біля 1500 собак, із них 198 зато і біля 300 котів. З Луганська, з Донецька, Слов'янська, ну і по дорозі підбирали, привозили. А поранені собачки є? Поранені також є, але вони вже вилікувані, там на трьох лапах залишилися. Это ж звонили мне вчера, я говорю, ну покормите, найдите кого-то, чтобы покормили. Ну хорошо. Ну вот они. Tamara Tarnowska is the head of the non-governmental organization SOS Animal Protection Society. She has struggled for years to keep the shelter running with help from private donors. З бюджету міста Києва, хоча ж ми вирішуємо проблему міста, ми не маємо жодної допомоги. Із бюджету держави, хоча ж ми також допомагаємо державі, показуємо приклад гуманного ставлення до тварин, не маємо жодної допомоги. Притулок цей утримується за рахунок громадян західних країн, переважно Швейцарії в даному випадку. The situation at the shelter has only worsened since Ukraine spiraled into civil conflict more than a year ago. During the unrest of the Maidan anti-government protests in Kiev, unknown attackers set fire to part of the facility. It was thought to be an attempt to seize the land for themselves. When fighting erupted in the country's east, hundreds of kilometers away, word spread of animals being abandoned as their owners fled, or worse, being poisoned to clear the strays from the streets. Вони просто живі істоти, які створені Господом Богом для нормального існування. Ось. Але, на жаль, в українських чиновників цього розуміння немає. І проблема безпритульних тварин вирішується не шляхом стерилізації, відкриття мережі притулків, а шляхом отруєння, вбивства тварин. The SOS shelter has taken in as many of these homeless cats and dogs as it can house. But Tarnowska says that the funding she receives is unpredictable. She only hopes her donors will keep helping her feed her hungry guests and maintain this small refuge from Ukraine's ongoing conflict. Коти. Які гарні кіти, які. Слідкуємо, у нас є фельдшер, яка переглядає тварин, стан тварин, якщо тварини хворі чи потребують допомоги. Їх завозять в приватну клініку, яка з нами співпрацює, і за 50% ми оплачуємо лікування чи операції тварин. Американець, пілот, зробив за свої гроші нам 50 будок. І пофарбував їх, ну вони вже такі в жовто-синій колір. І подружився з нашими собаками, як не може. Звуть його Пол. Він допомагав на Майдані людям, коли була революція нашим. Мене звуть Наталія Андріївна, я директор цього притулку вже 11 років.
is Tiran Staff. I'm from Melbourne, Australia. I have a background in entertainment and music, hip-hop music. Initially, I was going to buy a Ferrari and cruise through Europe, but now I'm picking up, dog poo, and I'm getting just as much satisfaction out of what I'm doing now. So it's not about what you can receive; it's about what you can give. Sometimes. Вона не може бути нав'язана народові. Як будь-що нав'язане народові, воно не сприймається народом. Оця ідея сама проникне в душу кожної людини, починаючи з дитячого віку. І коли до тварини будуть ставитися як до складової частини суспільства потрібно, ніяка влада, і не тільки в Європі, не зможе зрушити це питання. Його можуть і повинні зрушити люди.